Концерт «Холі Юність» 15 квітня о 10 годині відбудеться видовищний Кубок України з дитячо-юнацького фітнесу. Очікується до 100 учасників з різних міст. Окрім змагань, відбудеться конкурс найгарнішої фітнес-моделі – вхід вільний. У суботу 15 квітня Миколаївський обласний театр «Ляльок» запрошує дітлахів та їх батьків на виставу з заказкою Сергія Міхалкова «Троє поросят», розрахована на малят дошкільного віку. Покажуть виставу об 11 годині. Або того ж дня о 15.00 завітайте на великодню вечірку в гостях у пасхального кролика. На дітей та їх батьків чекають цікаві розваги. В програму свята також входить майстер-клас з розпису великодніх медових пряників. Відбудеться все у клубі дитячого розвитку «Прадльонка». У неділю 16 квітня о 12.30 Миколаївський обласний театр «Ляльок» дошкільнятам пропонує виставу за мотивами народної казки «Машенька і ведмідь». А у середу 19 квітня молодіжний театр «Стук» спільно з дитячо-юнацьким театром танцю «Ритми планети» представляють грандіозний мюзикл «Алої паруса». Насолодитися виставою можете о 14 і о 16 годині на сцені Палацу творчості учнів. 20 квітня о 19.00 в банкетному залі ресторану «Старгород» знаменитий знавець Борис Бурда проведе другу інтелектуальну гру «Реалії». На вас чекає приємна компанія, живий звук в музичних паузах і нові цікаві знайомства. Збирайте команду друзів з 6 осіб та приєднуйтесь. Якщо немає команди, не біда. Місце за ігровим столом знайдеться кожному.